Отже, я представляю компанію Apixmed. Це віртуальний асистент для персоналізованого лікування хвороб та медичної реабілітації. І ідея виникла не від такої, скажімо так, не від глиби часу, який, можливо, був у когось, або не з пустого місця, вона виникла, щоб вирішити реальну проблему. Проблему загальної системи охорони здоров'я і, зокрема, проблему для реабілітації. Найбільша проблема – це в тому, що будь-яка реабілітація супроводжується медикаментозним супроводом. І, на жаль, в плані медикаментозного лікування ліки, як це планується, як це хоче бачити система охорони здоров'я, вони не працюють. Лише у 60% випадків можливо досягти бажаного терапевтичного ефекту. І насправді цю проблему можна подолати. В плані ветеранів, в плані реабілітації та персоналізованої реабілітації людей, які зараз вже постраждали внаслідок бойових дій, це особливо стосується таких 4 тем, як лікування болю, больових синдромів, посттравматичний стресовий розлад, який включає безліч антидепресантів та інших медичних препаратів, лікарських засобів, які спрямовані на нормалізацію психічного і морального стану ветеранів. Звичайно, це лікування поранення і трансплантологія, тому що насправді вже весь світ визнав те, що генетика у лікуванні і менеджменті таких медичних станів має ключову роль. І персоналізація, яка забезпечується за рахунок знання генетики пацієнта, є такою ультимативною мовою, яка й дозволяє підвищити цей відсоток правильного та ефективного лікування. Саме тому ми і створили... Можна інший слайд? Давайте я сама буду переключати тоді. Саме тому ми і створили компанію і продукт Apixmed, який дозволяє ветеранам, по-перше, в правильному вигляді систематизувати наявні медичні записи, мати можливість подальшому, наприклад, на нашому досвіді з братством кіборгів, застосувати ці медичні записи у клініках Європи, тому що дані ці вже переведені в той вигляд, який клініка, як реципієнт ветераном може використати. Саме тому ми створили цю модуль медичної карти, який дозволяє в правильному форматі аналізувати ці дані. Плюс ми поставили перед собою мету зробити аналіз цих даних, зробити можливим не тільки збереження, але й аналіз цих даних. І безпосередньо вже вказувати як лікарю, так і пацієнту про помилки у лікуванні, про можливі побічні ефекти, про шляхи мінімізації ризиків від цього неправильного лікування. І останній компонент – це те, що для того, щоб зробити все це можливим, ми зібрали дані з найбільш провідних наукових джерел і створили свою експертну систему, яка базується на кращих світових практиках США, Європи та країн всього світу, провідних країн всього світу, що і стало основою нашої експертної системи. По суті, точка входу в нашу систему виглядає так. У нас є веб-додаток, який безпосередньо інтегрований з мобільним додатком «Братство кіборгів», і будь-який пацієнт абсолютно безкоштовно може перевірити своє лікування, а також отримати електронну медичну карту на нашій платформі. В цій медичній карті набагато більше, ніж у будь-якому додатку, яким може користуватися будь-який українець. Зокрема, ви можете зберігати і свої візити до лікаря, і відповідні лабораторні дослідження, і історії хвороб, своїх членів родини, щоб краще розуміти ризики коморбідних станів, тобто тих патологій, які виникають в які супроводжують той чи інший медичний стан. І такою перлиною нашого продукту є те, що наш продукт дає можливість аналізувати повністю ваші біомаркери і, зокрема, генетичні дані. І це є, як я вже казала, ультимативно такою найбільш необхідною умовою правильної персоналізації лікування, для того, щоб зробити це лікування ефективним та безпечним. Щодо аналізу, в плані аналізу медичних даних ми дозволяємо отримати вичерпний звіт, який містить опис всіх ключових моментів про саму патологію, про лікарські засоби та лікування в цілому, а також отримати рекомендації щодо уникнення препаратів, які, наприклад, взаємодіють між собою субоптимально та призводять до негативних ефектів. Або якщо вам при лікуванні, знову ж таки, певного стресового розладу, болю або інших станів необхідно персоналізувати цей підхід та зробити необхідний генетичний тест. Ми вказуємо на цю можливість, ми конектимо пацієнтів та користувачів з нашими партнерами по генетичному тестуванні. І, в принципі, таким чином ми відкриваємо двері для персоналізованої медицини як в Україні, так і в Європі за рахунок нашого продукту. Для того, щоб створити Apixmed, як я вже зазначила, ми зібрали інформацію з найбільш провідних джерел, які стосуються і FDA, і Європейської медичної асоціації, це наукові бази знань, такі як PubMed та Pubchem, і фармакогеномні джерела, і, в принципі, я вважаю, що нашим досягненням те, що таку складну інформацію, мільйони статей та складних гайдлайнів ми зробили абсолютно легкими для застосування і прямого аналізу медичних записів. І вже більше 5000 людей скористалися нашим інструментом. Ми сподіваємося, що в співпраці з Братством кіборгів така співпраця і кількість наших користувачів і людей, які отримали персоналізоване лікування, буде тільки зростати. Як ми робимо наш продукт, як ми його робимо живим, як ми його даємо в користування користувачам, ми можемо інтегруватися в медичну інформаційну систему будь-якої лікарні в Україні та Європі. Про це буде на наступному слайді. І плюс ми даємо можливість користувачам отримати, як було вже показано, цю свою медичну карту для персоналізованої медицини на нашій платформі. І в нашій співпраці з Братством кіборгів ми дозволяємо користувачам інтегрувати, заповнити карту на нашій платформі і в подальшому імплементувати та передавати цю карту з медичними даними в будь-яку клініку Європи. Це стає можливим через те, що наш продукт побудований за останніми світовими практиками по медичним даним на HL7 FHIR протоколі. Це трошки технічна інформація, але основна ідея, що 96% всіх лікарень світу можуть взаємодіяти та обмінюватись даними з нашими ресурсами. Ну, зокрема, тут певні інформаційні продукти, які є лідерами на ринку. І незважаючи на те, що я сподіваюся, я не втомила вас цією технічною інформацією, я хочу зосередити вашу увагу на тих перевагах, яких дає наш продукт. В першу чергу для пацієнтів це ультимативна можливість знизити ці негативні побічні реакції та неефективне лікування, яке часто використовується. Це, як ми кажемо, використання цих фуфломіцинів чи препаратів з недоведеною ефективністю, використання застарілих протоколів чи протоколів, які вже визнані такими, що не потребують персоналізації, але тим не менш в Україні це не впроваджується. І коли ми впроваджуємо персоналізований підхід, ми можемо знизити більш ніж 30%, по суті, уникнути більш ніж 30% цих побічних реакцій. А для системи охорони здоров'я в загальному ми можемо зменшити навантаження і зберегти і час, і кошти за рахунок того, що не витрачаються ресурси, в тому числі грошові і часові, як медичного персоналу, на неефективне лікування і на, по суті, такий сумнівний супровід пацієнтів, які заслуговують, звісно, на краще. Щодо впливу в Україні, я особисто сьогодні була шокованою попередніми доповідями і дійсно цифрою в 5 мільйонів ветеранів в наступні пару років. І я ще досі відходжу, але я розумію, що маючи навіть таке значне число і знаючи, що більше 35% українців в Україні вже потребують цю персоналізацію, тому що їх поточне лікування не працює через те, що відсутня ця персоналізація. Ми віримо, що, по суті, 1,5 мільйона ветеранів з нашим продуктом нарешті зможуть отримати цей персоналізований підхід. Що я також вважаю нашою заслугою, що ми створили проєкт, який повністю задовольняє цілі сталого розвитку і спонукає систему охорони здоров'я до постійного розвитку, підтримання та покращення. Безпосередньо ці цілі позначені тут як Good Health and well-being і так далі. Якщо зараз ви були зацікавлені моєю доповіддю і, в принципі, хочете про це поговорити, я буду більш ніж рада поділитися нашим досвідом і запросити до співпраці у випадку, якщо ви, наприклад, представляєте зацікавлення як фізична особа, як особисто, я готова відповісти на ваші запитання. Але також, як команда, ми активно шукаємо партнерів, як медичних закладів, медичні інформаційні системи, цифрове здоров'я, там девайси і всякі різні речі в Digital Health, і, звичайно, готові до співпраці з державними органами. Ми вже ведемо переговори про програму персоналізованого супроводу пацієнтів з комплексними хворобами, в тому числі серцево-судинними, онкопатологіями та ментальним здоров'ям від Офісу Президента і, в принципі, в Україні. Це трохи про нашу команду, щоб ви думали, що ви мали уявлення, що я не одна, і за цими кулуарами ще більше 20 людей, але 5 основних експертів в персоналізованій медицині, це представники Оксфорду, і у нас є співробітники з Кембриджу, які нам допомагають це розвивати. І я, як представниця університетської медичної лікарні Грюнінгену, також готова ділитися своїм міжнародним досвідом та передавати і транслювати його в рамках нашого продукту. І якщо у мене є час, я не знаю, чи треба сумувати англійською мовою. Окей, якщо на цю останню хвилину я просумую те, що такі хайлайти своєї доповіді англійською мовою, і після своєї доповіді я дуже рада поспілкуватися з вами, якщо у вас є запитання.